Хотіла би спитати, як ви з'їздили в Херсон, як вас там прийняли, ваші враження від міста, наскільки воно зруйновано, і чи дійсно це переломний момент у цій війні, чи нам чекати ще й інші переломні моменти? Що ваша охорона думає, коли ви їздите у щойно окуповані міста? Тому що всі українці, я точно це чула, і від військових, історія, і від цивільних. Всі переймаються, тому що ви символ боротьби, ви очолюєте наш провід. Інфаркт у нашого охоронця, це правда. Він дуже переживає. Максим ось сидить, і він так. Він живий, здоровий, без інфаркта. І це він так виглядає. Він хоч на два слова. І переживала за вашу безпеку, оскільки там російські війська так далеко не відійшли від Херсону. І яка була небезпека? Що каже Росія? Окей, спочатку. Значить, Олена, Херсонська область зруйнована. Ну, ви це бачили, ви знаєте, напевно, і наше суспільство повинно знати. Ще не бачили? Ви це бачили в інших куточках, де окупованих, дуже схоже, зруйновані домівки тощо, всі заправки, багато всього, дуже все схоже. Там в останній день, коли я, не в останній, в останній час, коли я там був, ми виїжджали, там знайшли катівню, тобто схожі, дуже схожі наслідки життя цих потвор, які там знаходились, і сам Херсон всередині, він не зруйнований як місто в цілому, да? Вони там знаходили, вони окупували, вони повинні були показувати столиця їх Херсонської області. Як вони сказали, я з офіційним візитом приїхав вперше в Росію, вони сказали. Вступили на русську мову. Так, дуже смішно. Да. І тому місто виглядає нормально, люди виглядають краще, люди в повному позитивному настрої, в гуморі, і це круто, і молодці. Я, по-перше, хотів би вам сказати, що я це чую, бо так як я сам із російськомовної сім'ї, я чую людей, які перейшли на українську. І це ви це прекрасно знаєте. Ви, да? І тож це чутно. І це зрозуміло, що це їм непросто. І це був виклик, і все. І на цьому це точка. Но, нова, чому я вам. Я тоді сказав, я вважаю, що це переломний момент. Одна із причин, чому я це сказав, скажу вам відверто. Я це почув. Я бачив це. Люди цих відношення до того, що вся ця навала принесла нашу землю. Окрім цього, це велика перемога. Може, навіть це перше збройних сил людей деокупації обласного міста. Це дуже круто. Ну, це не перше місто, так, але з повномасштабного вторгнення перше і єдине обласне місто, яке було окуповано Росією і потім деокуповано. Мені було. Був неприємний момент, коли я це почув, був такий, скажімо так, було таке повітря меседжів в тому сенсі, що немов вони уходили, хтось щось кому там знав. Ну, це неприємний момент, бо що таке? Ні, можете продовжувати. Я потім людям це скажу. Потім скажу. Про договорняк. Так, і це неприємно. Там велика кількість людей ми втратили. Ми втратили і командирів, і звичайних військових солдатів, я маю на увазі. Це неприємний момент, тому що спрацювала операція, і круто, що там не полишили ми на землі тисячі людей. І мені було дуже неприємно, що немов ми поважаємо або бачимо героїчні кроки тільки тоді, коли тисячі людей у крові, знаєте. Це неприємний момент. Я вважаю, що це зовсім несправедливо до людей, які захищають. Ви спитали мене мої враження, я вам всі їх і передаю. Що стосується. Це про тепло. Їм буде складно, цим людям. Електрика у них буде відновлюватись пізніше за всіх.
через складнощі, не через ту чи іншу чергу, і вони це повинні знати. Там 100 тисяч людей, і я був, ви знаєте, да, що вони зруйнували, Росія зруйнувала, так, вони зруйнували все, там світло, тобто там, де ми поновлюємо, бо розуміємо як. Тут такий виклик, що дуже складно, але я хочу до них звернутися. Ми знайшли спосіб, як, тобто ми це зробимо, але їм складно. Складно, бо без світла велику кількість днів. Ну, треба ще сказати, в Харківському регіоні була схожа ситуація в деяких селах, але там такі самі люди, але їх дуже мало. Розумієте, да? Виправити ситуацію там, де кілька хатинок – це одне, а 100 тисяч людей – це серйозний виклик. Тому об'єднались там, ми об'єднали формат трьох, а зараз п'ять вже голів обласних державних адміністрацій. У них зараз головний напрямок – це Херсон. Вони все відновлюють, вони по черзі туди приїжджають, ця п'ятірка. Всім допомога. Гуманітарка, водопостачання, підключення. Багато людей відправляють, які мережі будують. Ну, велика робота. П'ять областей сьогодні працює на Херсонщині. Люди в позитиві. Люди в позитиві. А? Які області? Значить, головна команда на сьогодні – Дніпро. Потужна область просто. Дніпро, Одеса, Миколаїв. Миколаїв, там так, і хаб гуманітарний в Миколаєві, тощо. Багато, наприклад, там дрова, тощо, там з Дніпропетровської області, з усіх областей поїде. Це головні області, на яких сьогодні знаходиться Херсон. Повернули ми команду туди, домовлялися з Костіним, повернули прокурорську команду. Служба безпеки зайшла, велика кількість зайшла і таких людей різних. Для того, тому що я поставив задачу, вони зараз це роблять. Найбільша кількість на душу населення, наприклад, поліцейських там сьогодні, в порівнянні з іншими містами. Чому? Бо різна інформація, багато переодягнених людей, росіян, колаборанти є. Але колаборант – це, знаєте, ну як… Як пам'ятаєте, їдуть, він радується. Тут один прапор, а потім інший, да, весіли, да, а потім інший прапор. Це одна історія. А є ДРГшні товариші переодягнуті, і їх треба знайти швидко. Світла немає, вночі серйозні виклики. Ну і тому треба все це охороняти тощо. Але заїхала все, і пошта заїхала, і пенсії. Поборемо. Приємне відчуття, що Херсон повернувся. Його треба відстояти на нашому березі, так, на правому. Гарний виклик, що правобережна Україна наша. Виклик гарний і приємний. Так, ворогів дуже багато на тому березі. Ну, дуже багато. Питання десятків тисяч військ. Це неприємно, тому що я про те, що ну якось зайшли, а втрати, великі втрати по-різному. До того, як війшли, була велика артилерійська операція, так само, як і всередину заходило. Ми будемо говорити, але вдячні спецслужбовцям, ССУ, ГУРу, багато всього натворили. В гарному сенсі цього слова. Ну і зараз йдуть постріли. Найскладніше на Донбасі, це правда, і тут просто там героїчні люди. Не в порівнянні з кимось, але в порівнянні з будь-яким регіоном на Донбасі дуже складно. А ще з неприємного, значить, пан Нікіфоров сказав мені до нашого інтерв'ю. Значить, є кавун з Херсоном. До кінця дослухаю. Каже, є з Херсона кавун. Я кажу, а я просто сказав, коли ми їхали вже в гарному настрої, всі в гуморі. І я кажу, ну як же так, ми їдемо з Херсону. Ти дивись, всі виставляють фотки у всіх кавун. Я не про фотки, я кажу, можна один кавун. Ну, поїхали з кавун. Ну, да, мені сказали, передадуть.
це, знаєте, як охорона, да, треба все перевірити. Значить, я не бачив ні кавуна, нічого не бачив. Да, тут, тут я вам розкажу. Тут перед входом на інтерв'ю Нікіфоров каже, є херсонський кавун. Я кажу, ну прекрасно. Він каже, може в кінці. Я кажу, ну да, круто. Закінчиться, ну, да, закінчиться інтерв'ю і буде позитив, сюрприз. І буде такий сюрприз. І ми сказали режисеру, тільки що він сказав, а чим ми можемо закінчити? Ну прекрасна точка, буде кавун. Що ж, потім ви кажете, у мене питання про Херсон. А пан Нікіфоров каже, ні, в кінці. Бо пан Нікіфоров придумав собі такий сюрприз. Сценарій. Да. Я до чого? Тут він мені передає записку. Не буде, він згнів. І нехай це буде. Ну як, скажіть, це чесно? Це чесно? От його саме зараз розрізали, і, на жаль, не буде кавуна, так. Але нехай це буде найгірша новина на найближчі місяці, а на сьому. Я розумію, що запитання. Я розумію, що запитань дуже багато, сподіваюся. Ось зараз будуть. Не знаю. Я думаю, що на основні запитання ми дали відповідь. Я розумію, що ще багато буде зустрічатися і буде кавун. А на цьому історію про безпеку в Херсоні я з задоволенням якось не сьогодні, але обов'язково розкажу. Є про що розказати.